Субота, 30 вересня, підсумковий випуск на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Поранені люди, потрощені будинки та підприємства. Ворог тим часом продовжує тероризувати мирні громади. Окупанти цілять з важкої артилерії буквально щодоби. Про життя під обстрілами в матеріалі наших журналістів. Вороже залізяча понівечило подвір'я пана Олексія. Чоловік розповідає, його будинок розташований на вулиці, по якій без зупину гатять окупанти. Тож змушений щовечора тікати з будинку до квартири в іншому районі міста. На ранок повертається і підраховує збитки. Що пострадало? 85 панелей сонячних, 70 листів металопрофілю, це паркану. Лічильники, лінії, електромереж. Близько 600 тисяч гривень. Да, буду відновлювати. Прилетіло цієї ночі і в одне з приватних підприємств Нікополя. Пані Любов працює на ньому прибиральницею. От подивіться, стелі немає, все зруйновано, вікна всі вибиті, все побите. Стільки людей тут працювало, заробляло гроші. А тепер що? Все. Такий збиток власнику, напевно, на мільйони. Від російського терору цієї ночі отримав поранення чоловік. Його ушпиталили до місцевої лікарні. Медики кажуть, стан пацієнта середньої тяжкості. Чоловік 68 років, він надійшов до нас в лікарню, йому надана допомога. Але з опіками, опіки дуже важкі, опіки верхніх кінцівок та голови. І на подальше лікування після стабілізації його переведено в обласний опіковий центр. Загалом цієї ночі окупанти пошкодили в Нікополі 6 приватних будинків, підприємство та лінії електропередач. У міській раді надають постраждалим необхідну допомогу. Місцеві ж кажуть, попри постійний терор, рідні домівки не полишать. Катерина Нічик, Альона Балкова та ІгорСилко. Новини 11 каналу. Зґвалтував та задушив у П'ятихатках. Затримали підозрюваного у вбивстві 16-річної школярки. Тіло неповнолітньої знайшли в кущах в одному із районів міста ще 4 вересня. Пошуки злочинця тривали 20 днів. Затриманим виявився 46-річний, раніше судимий місцевий житель. У самого гвалтівника 5 дітей, а свою жертву він знав багато років поспіль. Усі деталі резонансного злочину дивіться далі в матеріалі Марка Ручки. Фотографія загиблої школярки, яка тільки-но перейшла в 11 клас. Навколо квіти та лампадки. Те, що досі лишається на місці жорстокого злочину. Центральна вулиця П'ятихаток. Саме нею увечері 4 вересня 16-річна Ліза поверталась додому. Ось тут на неї напав вбивця. Затиснув рот рукою, силою затягнув до кущів, а потім зґвалтував, задушив та втік. Дівчинка з моєю внучкою в одну групу в садик ходила. Я цю дитину знаю із самого пуп'яночка. Така спокійна дитина, взагалі, я не знаю. І батьки такі, ти що, це взагалі. Правоохоронці шукали нападника 20 днів. Увесь цей час серед жителів невеликого міста панував страх за власну безпеку. Кожен шокований був, ну ви що, шуткуєте, неізвісно хто його. Може він тут ходив в місті з нами, балакає. Врешті в ході слідства поліція опитала чи не усе місто та провела понад 600 ДНК-тестів потенційним підозрюваним. Нарешті обличчя насильника стало відоме. Ним виявився 46-річний, раніше судимий місцевий. В ході проведення бесіди дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину, після чого йому було обрано запобіжний загляд у вигляді тримання під вартою. Виявляється, гвалтівник добре знав і жертву, і її родину. Тривалий час вони жили сім'ями по сусідству та були мало не родичами. Чоловік має 5 власних дітей. Вони ті були кумов'я між собою. Він знає дитину, знає її. Це ж не те, щоб не знав. Ми там общалися раніше. Сусіди тільки-но дізнали, сім'я кривдника, були шоковані, утім не здивовані. Чоловік мав погану репутацію. Його характеризують як агресивного, неблагонадійного та любителя заборонених речовин. Ну така людина, він неадекватна була. Перед цим він срок, я не знаю за що сидів, а другий раз сидів він там за грабіж, не знаю. Жінка теж перша сиділа, ну за вбійство, якусь дівчину вбила вона. Зарізала там по п'янки чи що. Приголомшливим фактом є і те, що 16-річна Ліза товаришувала з її одноліткою, донькою злощасного сусіда. Про покійну дівчинку люди говорять тільки одне – чемна, вихована, добра. Родина у Лізи порядна. Школярка також підпрацьовувала, бо хотіла допомогти батькам з фінансами. Батько дівчини хворіє. Переживають цю трагедію нині усім містом. Єдине, що наразі втішає, що таки зловили. цього нелюда. Вже дитину не можемо повернути, якось з цією трагедією намагаємося змиритися. За вбивство ж 16-річної дівчини зловмиснику загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу. Гамселила чотирилапих та знімала все це на камеру. У дев'ятикласниці з Павлограда, яка знущалася над домашніми улюбленцями, забрали тварин. Та що спровокувало таку поведінку школярки? Наші кореспонденти поспілкувалися з психологами. Скандальне відео у соцмережах, яке викликало обурення тисячі людей. Дев'ятикласниця з Павлограда знімала на телефон, як знущається над своїми домашніми улюбленцями, гамселить та примушує їх позувати на камеру. Ах ти, твоя тупоя. Зніматися! Я сказала, зніматися. Зніматися! Поліцейські розшукали родину школярки, з дівчинкою провели бесіду, а на матір склали протокол за невиконання батьківських обов'язків. Утім, відео вже встигло набрати обертів та спровокувати хейт. Знайдіть її, забийте так само, як вона, тварин. Я вимагаю терміново вилучити тварин та надати їм допомогу. Думаю, в них багато травм. А її ізолювати від суспільства та тварин. Я не можу навіть слухати, як ці тварини страждають, а цей нелюд отримує насолоду. Потвора, і мені байдуже, чи це дитина, чи це дорослий, хвора вона чи здорова. Такому нема виправдання. Хвора психіка у дітей там, де, як правило, хвора психіка у батьків. Не виключено, що є знущання у родині над дитиною. Так, дитина свою безпорадність щодо дорослого агресора на тваринках відтворює жах. Там лікуватись потрібно і дорослим, і дітям. Тварин потрібно рятувати, їм там життя не буде. Та звідки взялася така агресія від школярки, психологи пояснюють. Першочергово проблема може критися у родині. Припускають, дитина може транслювати те, що бачить у сім'ї. Знущання, бійки, лайки. Також на поведінку впливає перехідний вік і суспільство. Зокрема, і відносини між однолітками. Причина все одно десь зовні. А дитина в такій ситуації, крім уваги вихователів, батьків, знову ж таки, і психологів, потребують допомоги. Тобто треба розбиратися, що може бути джерелом. І хейтити одразу чи створювати з неї якогось монстра теж не варто. Причина може полягати взагалі не в особистості цієї дівчини. У такий спосіб, додають фахівці, підлітки можуть привертати до себе увагу та показувати можливість владарювання. А від болю, який вони спричиняють маленьким тваринам, отримують задоволення. Таку поведінку дітей можна вважати розладом психіки, кажуть психологи. Я б не демонізував підлітка, бо підлітки дуже складні. Їм зараз дуже важко живеться. В ізоляції, за умов обмеження пересування, обмеження прояву себе. Але не можна за це хейтити, бо це спровокує ще більшу агресію. І на кого вона спрямується цього разу, невідомо. Тобто підтримка, консультації психолога і захист від хейту, від булінгу, в тому числі і мережевого. Вгамувати паніку, гнів у соцмережах та відповісти на питання, чи залишились чотирилапі у своїх господарів, зміг захисник України. Військовий за позивним «Джигіт» забрав кота та собаку до себе. Разом з Жужою та Рижиком він поїхав на Донеччину. Що ти, малий, розказуй? Як справа? Як справа? Хто на рації там сидиться? Хто дежурний на рації? Ти що, нормально все там? Я пішов другу подушку візьму тоді. Тож у чотирилапих з'явився новий дім та люблячий господар. А доля ж колишньої горе-власниці лежатиме на плечах її батьків. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Пальне по 60 вже наприкінці місяця. Такі невтішні прогнози аналітиків. Дорожчає усе, окрім газу. У чому причини чергового стрибка цін та як зекономити на поїздках? Далі в сюжеті наших криворізьких колег. 52 гривні за літр 95-го. Дешевше бензин у Кривому Розі більше не купиш. Днями вартість палива зросла на гривню. З початку липня аж на всі 6. За 95-й у Кривому Розі подекуди вже правлять 58 гривень за літр, за преміум – 59, дизель – по майже 60. Причина здорожчання – збільшення податкового навантаження на АЗС в Україні та світові ціни на нафту, пояснюють експерти. Якщо на початку липня це було 75 доларів за барель, то сьогодні це вже вище за 90 доларів за барель. Тобто зростання на 20%, ми це відчуваємо, і податки плюс світова кон'юнктура зробили свою справу, роздрібні ціни зросли вже більше, ніж на 10 гривень за літр. Ось що кажуть криворіжці про нові ціни. Дуже погано. Заробітну плату ніхто не підіймає, а ціни піднімають. А що робити? Зараз все підвищується. Будемо більше працювати, щоб більше донатити. Швидше була перемога. Та спосіб економити все ж є. На відміну від дизелю й бензину, газ стабільно тримає свою ціну – 25-26 гривень за літр. Отож, є сенс переходити, переконують на СТО. Бо встановити газобалонне обладнання нині не складно. Залежно теж від автомобіля, але в середньому це один день. Зранку нам, наприклад, здають автомобілі, ввечері ми їх випускаємо. В грошовому еквіваленті людина вже зараз може економити 40%. Середня ціна установки – 16-17 тисяч гривень. Окупиться вже за рік. Але треба потурбуватись про документи. Автомобіль після встановлення газобалонного обладнання має пройти перереєстрацію в сервісному центрі МВС, там, де видається нове свідоцтво про те, що на автомобілі встановлене газобалонне обладнання. Та найімовірніше, кажуть аналітики, зростання цін на бензин зупиниться біля позначків 60 гривень за літр. Адже великі гравці паливного ринку вже шукають дешевші нафтопродукти у країнах Африки. Владислав Авдієнко, Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу. Закуповують теплі речі та дрова, облаштовують пункти незламності та навіть власними силами збудували невеликий водогін. Так мешканці Марганця готуються до настання холодів. Що вже зробили, а що в процесі, які надії покладають на цю зиму? Катерина Нічик далі. Готується до зими пані Людмила. У жінки пічне опалення, тож закуповує дрова. Вже підготувала 3 куби. Ділиться, цього року вони здорожчали. Тож, аби зекономити, пічку включатиме нечасто. В тому році були 700 гривень, в цьому році 1100. Аби система не розмерзлась, не замерзла, бували такі морози, що 10 градусів, тоді більше топилося. А так, одягались потепліше, ну а що робити? Як завжди, ми виживаємо. А от у пані Зої опалення індивідуальне. Жінка ділиться, ціни на електрику не дешеві. Тож взимку, каже, буде максимально заощаджувати. Розповідає, вже купує. Тапочки теплі, кофти теплі, штани теплі. Економили дуже. Як економили? Ну, менше включали. Не дуже, можеш батарею включати на менше, на більше. Економили на всьому. До настання холодів готуються і комунальники. Вже повністю оснастили котельні. Вибиті обстрілами вікна закрили ОСБ листами, а резервуар для сировини заповнили. Для колективу ж провели інструктаж з правил безпеки. Зазначають, їх дотримання для міста, яке чи не щодня під ворожими обстрілами, передусім. 2 оператори в сміні, працюють вони сутки через 3-3 суток. З усіма операторами проведено роз'яснювальні роботи щодо обстрілу території і їхні подальші дії. Під час обстрілу працівники будуть знаходитися в безпечному місці, на що не повлияє працездатність котельні нашої. Щоправда, працюватимуть у місті лише 2 із 6 котелень. Вони будуть забезпечувати теплопостачанням відділ освіти, пенсійний фонд, виконкоми та медичні установи. Інші, які постачали тепло у школи та дитячі садки, законсервували, бо навчальні заклади нині працюють онлайн. Відсутній у нас споживач, діти навчаються в онлайн обученні, тому лише 2 котельні у нас в цьому опалювальному періоду будуть працювати. Це, зізнаються тепловики, неабияк полегшило підготовку до опалювального сезону. Бо, нагадують, Марганець – одне з багатьох міст, яке опинилося без подачі питної після російського теракту на Каховський ГЕС. Наповнення систем водою було під загрозою. Втім, вихід знайшли. Проклали водогін від Миколаївського сховища. Саме з нього нині заповнюють системи. Він, кажуть, у міській раді за добу здатен перегнати до 700 кубів. Система буде наповнитися в ті періоди часу, коли люди не беруть з масово воду. Тобто, вночі нам треба заповнити буде систему опалювальну, і ця система, вона потім там уже буде в резервуарах, підпитка, так звана, тобто вже там не буде потрібно такої кількості води. Тому, в принципі, наш опалювальний сезон ніяк не буде суміжним, він не буде заважати людям, які будуть споживати цю воду. Також у місті облаштовують пункти незламності. Вони працюватимуть цілодобово за відсутності світла. Там містяни зможуть обігрітися та зарядити гаджети. Катерина Нічик та Дмитро Ветров. Новини 11 каналу. Доторкнутися до історії сучасної війни. Напередодні Дня захисника, який в Україні відзначають 1 жовтня, студентам поліграфічного училища провели екскурсію в музеї АТО. Подорож розпочали з експозиції «Шляхами Донбасу» та завершили сучасними трофеями від росіян. Таких експонатів за час Великої війни значно побільшало. Їх бачила і наша Анастасія Вільхова. Захист для мене асоціюється з чимось надзвичайно потужним. Це сміливість, це хоробрість, це розуміння того, що ти можеш не повернутися. Сьогодні у музеї АТО ті, чий спокій захищають наші ЗСУ. Серед них першокурсниця Юлія. Дівчина каже, для неї такі екскурсії важливі. Вони дійсно допомагають нам згадати те, що війна йде не рік, не два, не півтора, вона йде з 14-го року. А деякі люди дійсно вже навіть про це якось забувають. А ці заходи допомагають нам це згадати, зрозуміти те, що ми надзвичайно стійкі, оскільки ми вже тримаємось ось стільки часу. За кожним експонатом справжні людські долі. Про це не з чуток знає Анна. З початку повномасштабного вторгнення дівчина з батьками стали волонтерами. Ми перевозимо продукти, все, що потрібно військовим, також людям в віддалені точки, де йде зараз війна. Почалася екскурсія з вуличної виставки «Шляхами Донбасу». Родзинкою стали експонати сучасної війни. Лютий 22-го року. Тобто це якраз вони шили, готували для війни. Вони не ношені, тому ви можете отак ручку туди запустити і взагалі подумати, і подумки одягти собі на ножки і подумати, як чи зручно вам буде бігати. Нині 3 співробітників музею АТО у лавах ЗСУ, тож екскурсоводам точно є що показати. З 24 лютого 22-го трофеїв тут побільшало на кілька сотень. Особлива увага проросійській пропаганді. Намагаємося взагалі зрозуміти, чому так сталося, що сусідня країна здійснила такий напад на нас жорсткий, і чим саме їх, таких самих дітей, як вони, що їм заштовхували на тих уроках, як виглядає пропаганда, щоб вони ніколи не піддалися такому. На екскурсії зо півсотні дітей. Всі вони учні міжрегіонального вищого професійного училища з поліграфії та інформаційних технологій. Ми започаткували тематичний тиждень історії, безпосередньо який пов'язаний до подій саме з відзначення Дня захисників і захисниць України, адже сьогодні триває вже 9-й рік повномасштабної війни в Україні. Екскурсію для студентів провели до Дня захисника, який в Україні відзначають 1 жовтня. Працівники училища кажуть, це точно не останній такий захід, бо у такий спосіб хочуть більше розказати учням про наших героїв та дати можливість перепочити від занять. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини 11 каналу. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.